винний у ситуації, яка сьогодні склалася з громадським транспортом у Черкасах. Взагалі, я думаю, винна держава із-за того, що піднімаються дуже швидко ціни на пальне. А по-друге, перевізникам також невигідно за таку ціну їздити, тому що вони навіть не можуть самі себе обезпечити, можна так сказати. Ну, я думаю, що в цьому винна держава, просто-напросто. Хто винуватий? Ну, по-перше, напевно, місцева влада. Тому що щось люди не хочуть. Я, наприклад, їжджу транспортом дуже рідко, але я не хочу платити дорожче. Якби транспорт відповідав тим нормам, які ми, то да, можливо, це повинно бути 6 гривень і більше, але ви подивіться на наш транспорт, він розвалюється. Це перше. По-друге, немає ніяких умов. Наприклад, із мікрорайону Дахновка, там взагалі не можна виїхати з інших районів. Якби це було, ми заплатили дорожче, і ми побачили, що ці кошти несуть у ремонт транспорту тих же маршруток, то я согласна, платити можливо більше. Але це просто підняття. Я розумію, що піднявся бензин, і це накладно, можливо, для перевізників. Ну, перевізники себе ведуть не зовсім чесно. Я би согласна заплатити ті самі 5 гривень зараз, але їхати на роботу на таксі взад і вперед дуже дорого. Повірте, це дорожче, ніж по 5 гривень перевіз. Хоча і то не дешево, але ж я вважаю, що по-другому ситуація не виправиться. Цьому, що відбувається в нашій країні, винні люди. Тому що вони обирають владу. Так? Що, на вашу думку, потрібно робити, щоб... Обирати нормальну владу. А от зараз? Ходити пішки. Це йде шантаж проти Бондаренка. Чого? Тому що він, я так зрозумів, від сили, політичної сили б'ють, йому створюють умови навіть. Ці сили, які зараз створили, 4 гривні, це нормальний проїзд, ми рахували. Це вистачить всю заробити цим перевізникам. Це, я думаю, десь їх хтось контролює, ці сили. Подивіться на мене, що я вже про це думаю. Я вже стою, я вже нічого не хочу. Я хочу додому, я замерзла, маршрутки не ходять. Підкреслюємо, що не маємо наміру без підвищення якості, без оновлення складу рухомого, який є на маршрутах, підвищувати цей тариф. На сьогодні вони вже заявляють, що їм потрібно не 5 гривень, а 6 гривень. За інформацією управління транспорту, 4 діючих договори, вже дано доручення розірвати через невиконання умов договору. Це 11, 12, 29 та 36 маршрути. Відповідно, маємо припинити, власне кажучи, терміни достроково ці договори. Права на реалізацію транспортної реформи у нас взагалі не було передбачено цього року грошей. Ми, на жаль, не змогли через те політичне протистояння, яке відбувається в Черкаській міській раді, ми не змогли придбати цього року жодної нової одиниці транспорту, зокрема тролейбуси, які ми планували придбати в лізинг. Але ми маємо триматися. Задні двері. Не пускаємо.